ідентифікуємо транспортний засіб, наприклад, дивіться, є він код транспортного засобу і звіряємо його із даними, які у нас є у товаросупровідних документах. Наприклад, техпаспорт, купча. Митний пост Ужгород Іван Голяк саме завершив перевірку автомобіля. Всі дані в документах збігаються, значить брокер може братися за розмитнення. Пежо 2004 року привіз клієнт Дмитра з Польщі. Там за нього віддав 64 тисячі гривень. На даний момент у нас є Пежо 207 з об'ємом двигуна 1,4 кубічних сантиметра, 1400 кубічних сантиметрів дизель з пробігом 188 тисяч. Якби чоловік завіз автомобіль до 1 липня, заплатити йому б довелося копійки. Та через скасування нульового розмитнення доведеться платити більше. Розмитнення цього автомобіля на даний момент коштує 99 тисяч 100 гривень. З них 6366 гривень – це мито, 65600 гривень – це акциз і 27200 гривень – це ПДВ. Її розмитнення дорожче на даний момент коштує, ніж її придбати за кордоном. Під час дії пільгового розмитнення понад 18 тисяч українців розмитнили свої автівки тут, в Ужгороді. Нині ж охочих привезти з-за кордону машини в рази поменшало. За липень оформили майже 1200 автівок. До державного бюджету скеровано близько 300 мільйонів гривень. Для порівняння з пільговим періодом, який тривав майже 3 місяці, закарпатською митницею протягом цього періоду було оформлено близько 18 991 транспортний засіб, і сума умовних платежів склала майже 2,5 мільярди гривень. Знову потрібно платити мито, ПДВ, акцизний податок, що здорожчує вартість автомобіля на 35-45%. І чим старше авто, тим дорожче вартуватиме його розмитнення. Єдине виключення зараз, яке є у нас, це за везення електромобілів. Чому? Тому що там мінімальний платіж іде за розмитнення, плюс 1 липня пенсійний фонд при постановці на облік теж нівелювався. І тепер ввезення транспортного засобу із-за кордону електричного – це фактично лише витрати за кордоном. Та чи змінився пакет документів, необхідний для розмитнення імпортного авто? Машина має бути знята з обліку, тобто техпаспорт транзитний робиться, робиться договір куплі-продажу, виставляється попередня декларація і возиться транспортний засіб. Повернемося до ціни. Peugeot 208 2004 року, привезене з Польщі, вартувало закарпатцю 163 тисячі гривень. В Україні подібних авто чимало. Ми знайшли таке ж Peugeot за 215 тисяч гривень. Щоправда, молодше на 8 років. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» з Ужгорода. З вірою у перемогу!